Живий кіндер-сюрприз. Розчулені глядачі, свято вдалося. Оригінальний номер вилуплення гімнастки з яйця – не єдине, чим запам'ятається п'ятий всеукраїнський турнір із художньої гімнастики «Максі Кап». Після типового постмодерну 21-го століття зала трансформується в період джаз-культури. Така розмаїтість культурної програми недаремна. Змагання на честь багаторазової призерки світових та європейських першостей Аліни Максименко мають на меті залучити якомога більше дівчат до художньої гімнастики. А що, як не гумор та кращі здобутки культури можуть ліпше посіяти цікавість у серцях юних зірочок? Хто ще не бачив, советую всім посмотреть, коли такі маленькі кнопочки, или которые уже девочки чуть повзрослее показывают такие сумасшедшие комбинации и такие выступления, ну просто реально переполняют эмоции и перехватывают дух. Поэтому мы должны сделать все, чтобы этот вид спорта развивался, для того, чтобы были турниры, чтобы была конкуренция. Цього року в Палаці спорту Запоріжжя-Лімінбуд виступили представниці 52 команд з 15 міст України. Загальна кількість учасниць – 450 гімнасток. Найкраще традиційно отримали кубки та грамоти. Микита Карпій, Дмитро Попов, Володимир Кіт, телеканал Z.